Рівні зуби та білосніжна посмішка – це вже норма сучасної людини. Що ж робити, якщо ви бачите проблему зі своїми зубами і у якому віці краще їх вирівнювати? Саме з цими питаннями ми звернулись до Ірини Пільх, головного лікаря стоматологічної клініки, лікаря-ортодонта. І пані Ірина нам сьогодні розкаже, як же бути з зубами, особливо якщо вже почались проблеми. Доброго дня, пані Ірино. Здравствуйте. Хочеться одразу дізнатися, що ж зараз в нормі. І сучасна людина без гарної посмішки, без білосніжної, це вже, як то кажуть, вчорашній день. Це вже відійшло. Зараз все в нормі, гарні, чисті, білі, рівні зуби. Ну, вы, в принципе, все перечислили, что касается нормы. Но я думаю, что здесь каждый человек должен для себя в первую очередь определять, что для него значит улыбка и насколько она ему важна. Естественно, в современном мире без улыбки очень сложно, мне кажется, жить и продвигаться, в том числе и по карьерной лестнице. На что мы должны обращать внимание? Ну, надо понимать, что в разном возрасте это разные нормы и разное внимание. В первую очередь я бы хотела акцентировать родителей сейчас, потому что идеальное лечение, оно начинается в возрасте 6-9 лет. Вот это тот возраст, когда нужно впервые прийти просто на консультацию ортодонта. Я думаю, что именно ортодонт должен определять и говорить, все ли у вас хорошо. Потому что родители могут просто на что-то неправильно обращать внимание. А мы взагалі можете не знать, бо насправді дитина може собі жувати, ні про що не говорити, тим більше зуби змінюються. І ті зуби, які були спочатку, це не означає, що потім вони ж такі ж самі будуть пізніше. І то, що норма для ростучого організму являється там патологією для взрослих. Якщо наличие щелочек между зубами в возрасте 6 лет – это физиологическая норма, то если мы видим взрослого человека с щелочками между зубами, это уже является патологией. А зараз, насправді, батьки ходять по лікарям, вони постійно в пошуку. Шукають фахівців, справжніх фахівців, щоб не було потім проблем з зубами. І дуже часто чують різні думки. Один фахівець говорить, от зараз треба щось робити з зубами, інший каже, почекайте. І з такими питаннями, я думаю, до вас теж приходять пацієнти, ті люди, які вже походили, як то кажуть. Так от, в якому віці краще зробити справді ті перші кроки, аби потім не було вже пізно і не було потім проблем? І як же слухати, кого слухати? Да, ну, в первую очередь я повторюсь, что нужно начинать в возрасте 6 лет. Это первый этап роста челюстей, это начало сменного прикуса. То, что родителям придется походить, наверное, это нормально. Сейчас очень сложно найти своего специалиста и грамотного специалиста в любой отрасли. Поэтому тот ориентир должен быть в первую очередь на комфортное состояние ребенка и семьи у доктора. Второе, нужно узнать рекомендации, возможно, поспрашивать у своих знакомых, потому что если это достойный доктор, то в своем окружении вы найдете полезную информацию. Но и немаловажно это интернет, возможно, и там нужно искать какие-то ответы на свои вопросы, что касается выбора специалиста. Ну, насправді так. Зараз, якщо люди вже побачили грамотного спеціаліста, вони вже будуть йому довіряти і про нього будуть говорити, будуть знати. Насправді так і є. Да. Ті документи чи сертифікати, вони в деякій мірі відповідають дійсності, а буває, що і це не зовсім так. Я переб'ю, тому що це окрема тема для розмови, сертифікати і все остальное. Нужно орієнтуватися на того доктора, который прошел длительное обучение на базе какого-то очень весомого доктора, профессора или еще кого-то, школы. Потому что то, что сейчас представлено, это масса каких-то циклов занятий. И у ортодонта получается непонятная хаотичная информация. А ортодонтическое лечение – это в первую очередь структура, структура знаний. И вот если у доктора есть структура знаний в голове, только тогда он может
четко работать по плану з любим пацієнтом любої сложності. Бачите, як добре, що є справжні фахівці, які можуть відповісти вам на усі запитання. І треба не боятися їх ставити, бо дуже часто люди думають, ага, я тут щось не запитав, ну нічого, я потім пізніше якось дізнаюсь. Ці питання накопичуються, і тоді вже дуже важко знайти відповідь і батькам, і дітям, і ось стають такі от незрозумілі ситуації. На консультацію, на самом деле, родителям нужно приходить готовым, с перечнем информации и вопросов, которые вас беспокоят. Потому что доктор на консультации должен выдать всю информацию, которая может быть касающейся там ребенка или взрослого. Именно на консультации доктор может определить весь план лечения без каких-либо предварительных подсчетов и прогнозов. Если опытный врач, он может в течение 30 минут выдать весь план лечения, в первую очередь в своей голове, а потом, конечно, уже во время консультации, на ближайшие там, год-два, сколько необходимо в данном конкретном случае. Много консультаций, которые приходят на восьмой раз от других. И это очень хорошо, потому что родители интересуются, узнают информацию, анализируют и потом могут уже адекватно определяться. Пані Ірино, ну то якщо повертатися вже до тих питань основних, які стосуються правильного прикусу, наприклад, чи здорових зубів, то зараз вже норма, мабуть, теж є, це брекет-система. І брекет-система, вона зараз є і у дітей, і у дорослих. Якщо це доросла людина, і в неї вже все сформовано, чи можна вирівняти, чи можна якимось чином вплинути на те, що у вас вже є і закріпилося? Ну, давайте скажемо так, що правильно робити – це в раннім возрасті. Але що робити тим людям, які виросли в советское время, давайте будем говорить так, естественно, нужно выравнивать зубы, потому что кривые зубы, неправильный прикус могут привести к более серьезным проблемам в старшем возрасте, в зрелом возрасте, поэтому брекеты – это очень функциональный аппарат, который работает в любом возрасте. В первую очередь, это аппарат, которым управляет врач. Это не система, которая сама по себе что-то делает. Это очень грамотный инструмент в руках доктора. Так, тобто людина, яка собі поставила навіть вже в зрілому віці таку систему, вона повинна розуміти, що ту систему їй будуть налаштовувати так, як це потрібно. І будуть це робити, мабуть, довго, тому що зуби, насправді, вони вимагають такого кропіткого ставлення до них, не швидкого. Ортодонтическое лечение должно быть индивидуальным. В каждом конкретном случае срок лечения абсолютно разный, в зависимости от патологии прикуса, от сложности. Но то, что ортодонтическое лечение требует взвешенных сил и нагрузки, это факт, потому что мы работаем с костной структурой, и большие силы могут неблагоприятно влиять на последующие До чого треба бути готовим? Батькам особливо. Дітям, тут зрозуміло, що діти повинні все це пережити, як то кажуть, перетерпіти цей період, коли вони носять брекети, коли на них всі дивляться. Але зараз, знаєте, настільки це модно і популярно, що, мабуть, вже, якщо в тебе брекети і в мене брекети, то ми вже не будемо один на одного дивитись скоси. От я тільки хотіла сказати, що з дітьми питань ніяких немає. У них це зараз модно, це красиво, це стильно. Все, що стосується батьків, им нужно принять решение в первую очередь за здоровье своего ребенка. Нужно ли заниматься здоровьем своего ребенка? Потому что это ответственный момент. Нужно регулярное посещение стоматолога, нужно ответственное отношение к гигиене ребенка. И все это ложится, естественно, на плечи родителей. Поэтому в первую очередь должны родители для себя определять надобность и важность красивой улыбки для его ребенка. Окрім краси, окрім естетики, звичайно, ми говоримо про красу і естетику, але це не в першу чергу. Мабуть, в першу чергу це те, як дитина зможе потім жувати і наскільки увесь процес поглинання їжі буде працювати в нормі. Ну, я вам так скажу, за мій 15-літній поки стаж, щоденної роботи,
наверное, функциональная улыбка, то, как живет человек, больше интересует доктора, ежели родителей. Угу. Родителей всегда интересует, чтобы их ребенок очень был красивый, да, и это нормально, да. Тут задача доктора услышать заявку от родителей, но выполнить то, что он должен сделать как доктор. Это функциональная улыбка, которая автоматически будет красивая. Так, тобто він повинен ще мати можливість жувати усіма зубками і мати гарний прикус. Ну, гарний, да. Я маю на увазі, що він повинен бути правильним. Правильний. Так от, дуже часто батьки не розуміють, де правильний прикус, де який є, де відхилення від норми, наприклад, так? І дуже часто не розуміють, для чого змінювати прикус. Так, да. Смотрите, маленькі пункты, на которые нужно обратить внимание. Это то, что верхняя челюсть всегда должна перекрывать нижнюю челюсть. Не нижняя, а верхнюю. Угу. То, что верхние зубки должны перекрывать нижние всего лишь на одну треть. Угу. То, что в боковых участках нижняя челюсть тоже должна находиться внутри верхней челюсти. Это как бы маленькие параметры того, чтобы понимать, все ли нормально или нет. Если мы видим какие-то отклонения хотя бы по этим направлениям, тогда, конечно, обязательно нужно обращаться в любом возрасте. Пані Ірино, скажіть, будь ласка, от зараз діти насправді мають, мабуть, гірший стан зубів, аніж от на початку вашої діяльності як лікаря, так? Ну, я не знаю, але так кажуть. От є така, кажуть, статистика, що діти чомусь, не знаю чому, може це від екології залежить, може ще від якихось причин, але ж, може, вони мало жують таких натуральних продуктів, які могли діти собі дозволити раніше. Це яблука, чи капусту, чи там інші фрукти та овочі. Зараз вони жують більш-менш перетерту їжу. Чи що? Чи чому? Ну, смотрите, тут надо понимать, что если мы говорим о целостности зубов, то сейчас, наоборот, более здоровые зубы у детей. Угу. Почему? Потому что максимальное внимание и увлеченность родителей, максимальная гигиена. Уже дети ходят раз в 3 месяца на профессиональную чистку к стоматологу. Это очень важно. Все, что касается кривизны зубов, тут есть 2 мнения. Первое, это действительно слегка наши дети уже с более кривыми зубами, потому что характер пищи изменился. Mm-hmm. Но я могу сказать, что, возможно, раньше не так уделялось внимание детям mm-hmm. и именно зубочелюстной системе. Поэтому сейчас радует, что первое, родители, социум и возможности привели к тому, что большинство людей улыбаются красиво, при этом здоров'я на должному рівні. От 15 років досвіду. Насправді, ви, мабуть, бачили різні випадки, бачили багато чого. З якими приходять, от які найскладніші випадки траплялися на вашій практиці? Ну, вообще сложных, наверное, не все, то ли мне так везет, то ли я притягиваю, но несколько особо запоминающихся, это там дети с расщелинами нёба, которые были, это крайне сложно, эти дети обязательно нуждаются в ортодонтическом лечении, допустим, девочка буквально месяц назад пришла в клинику, она 9 лет безрезультативно лечилась, в другой клинике, и сейчас перед нами стоит очень серьезная задача, потому что 9 лет пути безуспешного, поэтому вот такие моменты. Якщо ось, ну, мы можем дать порады батькам, особливо, так, да. Тим людям, які не байдужі до здоров'я і свого, і своїх дітей, якщо ви бачите, що так довго немає результату, то, можливо, треба себе запитати, як же так? Да. Чому не стається покращення? Ну, во-первых, родители должны плотно контактировать с ортодонтом. Там. Ортодонт обязан, я считаю, отвечать каждый раз на все вопросы родителя. Ортодонт должен проговаривать каждый этап лечения, что сегодня было сделано, что в последующем будет делаться, к чему мы идем. Мы точно знаем на старте,
чем все должно заканчиваться. Поэтому, если ортодонт не отвечает на вопросы, лично для меня, как для мамы, это был бы первый звоночек того, что что-то идет не так. Во-первых, при всей занятости специалиста это входит в его обязанности каждый раз проговаривать родителю, или это, если это взрослый пациент, что сделано и куда дальше мы движемся. Чтобы пациент хотя бы самостоятельно мог контролировать, запоминать, что доктор рекомендовал и говорил о том, что будет в следующий этап. И если это происходит шаг за шагом, в принципе, будут сразу заметны результаты. Результаты будут, особливо, якщо люди в контакті, якщо люди разом працюють над проблемою. Бо гірше, коли ви розумієте, що ваш пацієнт сам собі там щось надумав, так? Ви йому рекомендуєте щось одне, а він там щось. Насправді не повинно так бути. В наших случаях такого не буває, тому що є система роботи, система общения, коммуникации с пациентом. Я всегда заинтересована в том, чтобы мы пришли к идеальному результату, не только к тому, который я вижу, а еще к тому, как видит это пациент. Важно завоевать уважение и доверие, чтобы пациент прислушивался к твоему профессиональному мнению, а не приносил картинки и показывал, как ему хотелось бы. Потому что все очень индивидуально. Ну, насправді так. Знаете, как очень часто говорят, как и визажисты, так и стилисты, и перукари, що от приносять, наприклад, а тут зрозуміло, що у вас так не буде. Ви інша людина з іншим складом, так? Да. Ну, а все, що стосується медицини, тому що це в першу чергу медицина, а потім вже як результат естетика, з картинками складніше працювати. Звичайно. Ні, на картинку ні в якому разі не треба орієнтуватися. Так, треба розуміти, довіряти фахівцеві. Тут перша, мабуть, задача – це зрозуміти, що фахівець в правильному напрямку йде, ви разом з ним, і ви разом досягнете того результату, який було заплановано на самому початку. Так. І неважливо, що оцей весь шлях, він буде тяжким, складним. А так і буде, бо це робота. Робота над собою, робота над своїм здоров'ям, над покращенням, поліпшенням вашої форми, вашого вигляду, а врешті-решт усмішки, так? Так. Так. Ну і наостанок ще хочеться почути від вас побажання і поради тим людям, які все ж хочуть, щоб все було добре, ідеально у їхньому житті, не лише з точки зору естетики, з точки зору медицини, в першу чергу. Ну, смотрите, вы правильно сказали, что те, кто хочет, действительно очень много. Я всегда говорю, что ортодонтическое лечение – это нужно найти своего специалиста, который тебя промотивирует начать лечение прямо сейчас. Потому что, как правило, люди ходят на консультации и уходят, и потом еще приходят к другим специалистам, и они останавливаются именно у того человека, который их вдохновил на этот нелегкий путь. И поэтому все, что я могу посоветовать и пожелать, это все-таки найти своего специалиста, который вдохнет силу в желание пациента и будет гарантировать, что этот пройденный путь увенчается красивым результатом. Успіхом. Тільки так. Інакше не може бути. Я вам дуже дякую, пані Ірино. Насправді пишаюся вашими досягненнями. Я знаю, скільки у вас робіт, які вже справді можна вважати за велике досягнення. Я вам бажаю і натхнення, і насправді напередодні свята хочеться, щоб все було добре. І така жіноча ваша посмішка завжди сяяла і була лише світлою. Спасибо. Ну, а ми з вами зустрінемось вже за декілька хвилин.